На блокпості буде стояти поліція, МЧС, лікарі, Держпродспоживслужба буде також стояти. В їхній функції зараз на сьогоднішній день виборочно перевіряти пасажирів, які перевозяться. Це їхній температурний стан. Будуть лікарі приділяти, якщо хтось є хворий, то щоб ми могли їх визивати, якщо є якась підозра, щоб ми могли визивати лікарів зі скорої допомоги, оприділяти, щоб вони тоді надивилися і робили тести, якщо дійсно хворі. Тоді, щоб робити дезінфекцію машин,